зґвалтували дві жінки, одну вагітну 17 років, 6 місяців вагітності, і бабуся десь близько 80 років. Вони були зґвалтовані. І того, тих, що зґвалтували, їх вони забрали, повинні теж, вже вони були в Кочубеївці, це були якісь ДНРовці. І сказали, що мол, забрали їх і повинні були розстріляти, але солдати російські, да, вони там казали, мол, не вірте, вони просто його, нічого вони йому не зроблять. Вони могли напитися, вони дуже шукали водку, цигарки, і от горілка для них це була така в пріоритеті. То один такий бурятий говорив, що я б спалив би, я б зжег би весь посілок, скажіть спасіба старшим. Вони дуже були злі, тому що у нас стояли солдати, наші українські хлопці, які загинули, ну, 5 чоловік, на жаль. Ну, молодці, їх положили, оця йшла колона на Білої Криниці, там був старший групи, він, на жаль, загинув. Я йому сказала, що йде колона, нам мені зателефонували, і це десь було, мабуть, близько 9 години ранку. Розпочався бій, то їх там десь до 60 чоловік наші положили. Ну, але вони зайшли з боєм із села, у нас тут недалеко є село Нова Шестерня. Вони зайшли з боєм, почали стріляти від тіля. І, а хлопці, ну, вони були не то, що у них, ну, молодці, звісно. То їх прижали зілом, прямо в пакети забирали в целофанові. То вони до нас село, вони зайшли дуже злі. Навіть така була одна ситуація в нас, наводили автомат на жінку з дитиною. Ну, правда, один там, мабуть, якийсь розумніший сказав, бери автомат, що ти робиш, ти що, дебіл? То він такий, буряти оці дуже такі, вони такі, наколочки такі, вони в балаклавах, а отут такі наколочки, такі точки наколені, то вони були дуже лихі. Вони дуже дивувалися, що у нас є в будинках ванни, туалети, для них це було так дивно. Вони, ну, такі були в нас випадки, що вони це заходили, і для них це так було дивно, що у нас люди живуть, асфальт, кажу, у нас їм світло було, поки вони прийшли. В цьому будинку проживала бабуся, 81 рік. Стріляли із, як йшли колона, стріляли з танків. Це з танків сюди прилетіло? Так, це з танків сюди прилетіло. І вона вже під обстрілами, батько мій її проводив, пробігли вони до нас у погріб. І ми так розуміємо, що тут не один постріл був, так, у цю будівлю? Чи це все з одного? У вікно, так, куди залетіло? Ви знаєте, я навіть вам не скажу, куди залетіло, але ж стріляли, тут стріляли і танки, і БТРи, чи БМП. І тут ми знаходили скільки гільз, ми тут відро гільз насобирали. І від гранат ці, кольця ці, розумієте? Так що, що сюди прилетіло, я вам не скажу точно, але тут були танки, тут були БМП. От ми бачимо, що вікно, ось воно горіло, так? Тобто, Тут була пожежа. Вікна були металопластикові. І вони оце так вигоріло? Так, да, оце так вигоріло, да, звичайно. Вигоріло все. Навіть поли вигоріли. Перший раз до нас зайшли вони 11 березня 2022 року. У нас був бій дуже сильно. У нас загинули тут 5 чоловік солдатів, яких ми тимчасово, потім, мабуть, днів через 5 захоронили, потім їх забрали. Вони зайшли після бою, була зачистка, зігнали чоловіків у нас в сільську раду, 50, мабуть, десь до 50 чоловік. До мене, ну, не знайшли, питали старосту, потім люди мені говорили, що шукають, зігнали людей, шукають старосту, питають, хто ставив блокпости. Дуже звірствували, такі були, провіряли людей руки, наколки, шукали атошників, розбивали двері в хатах, знищували, спалили. Перший день у нас згоріло 5 будинків. Одна багатодітна родина залишилася, ну, без житла. У батька мого згоріла хата теж. І навіть не пустили забрати документи. Вони були в Наталині, тут стояли, вони 10-го ввечері туди зайшли. І потім уже вони зайшли туди на Кам'янку, на Розовку і зупинилися в Кочубеївці. У нас вони були тільки проїздом, але то також ходили, просили їсти. Звідсіля зайшли у нас БМП
І на причепіловці, де ми були, от у складі є така дірка, пробило навскрізь, це від селя стріляли, а там людям попадали в будинки, в склади. Пробило двері, пробило колесо і засягло в бетонній стіні. Оце протяжність, мабуть, більше, ну, мабуть, 2 кілометри до 2 кілометрів. Жилий будинок, конюшня. Сюди залетіла, упала там в городі, упала касета, вона там торчить до сих пір, навірно. У вікно залетіла і отаку красоту зробила. І там вона і лежала, чи як? Ну, вона вирвала, та розлетілася осколками. І пробила наскрізь навіть? Наскрізь пробито, і там метал 4,5 міліметра, і таке от таке зробила все. На сьогоднішній день в селі Орлове проживає близько 50 чоловік. А було? Було 600, близько 600. А по всьому Старостинському округу наразі близько до 300 чоловік залишилося. А було раніше скільки? Ну, до 2000. Тут під забором сидів бурят з автоматом, дозволив тільки закрити газ, перекрити. Каже, папа, каже, дай, піду візьму документи, заберу хоча б документи. Він каже, не жалко, не паспорт, а прав жалко. Права, він чоловік старий. Ні, сказали попереді. І йти тільки по дорозі, шаг в сторону, стріляємо на місці. У нас тут сиділи 19 чоловік, у нас погріб такий невеличкий, із них семеро дітей. Підійшов бурят з гранатою і сказав, виходьте, бо я зараз кину гранату. Тоді почали казати, що у нас тут дітки. Виходили всі, лягали на землю. Він потім туди спустився, під автомат підставив подрузі в спину і перекидали всі там нари, такі поробили одіяла. Ну як, тому що там діти були, ми їх загортали. І він все перевертав, так а тут діти були маленькі. Ми просто ні, все перевернули.